Йому назавжди 24, він ще міг не йти. Але коли, навіть коли от в останній бій, він теж міг не йти, тому що я видихнула, він вже на КСП там був. А таки ж пішов, мені кинув голосове повідомлення, мамо, я швидко, мені там треба дещо зробити, причому так, нібито він іде, я не знаю. Ну не в бій зовсім. Да. Хлопцям допомогти. Да, мені хлопцям допомогти треба. І от коли я у друга запитала, кажу, ну він же міг не йти в той день, міг не йти, не його черга була. А друг каже, не міг. Кажу, як? Невже змусили? Ні, каже, тому що це Ілля. Ілля не міг. У нас дуже багато людей в батальйоні, але такі хлопці, як Ілля, вони виділяються. Вони дуже сильно виділяються, тому що це такі, знаєте, як самородки. От у ньому виховання одночасно. І виховання, і вулиця. Він пробув на посаді командира взводу не так і довго, але хлопці, які попали до нього підпорядкування, досі, я впевнений, що будуть згадувати і в вільний час від військової справи, можливо, своїм друзям, можливо, своїм дітям навіть, можливо, навіть ті діти будуть згадувати онукам про те, що був такий герой Ілля Чівос. Всіх дітей я вчила в цій школі, всіх дітей пощастило мені вчити цієї гарної родини. І всі запам'яталися, всі. Дмитро тільки випустився в цьому році з цієї родини. Ну, Ілля, це просто особисте таке, дуже особливе явище. Так, рідкість. Я знаю, що він був такий, от він старший був по рожденню. І так він з сім'ї був старшим. От що Ілюша сказав? Він управляв всіми. Ромчик, ти робиш те, Маша, ти робиш те, Дімка робить щось інше. От він за всіми командував. І вони його слухали. Попробуй щось не зробити, якщо Ілюша тобі дав завдання. Ілюша завжди так. Так поставлено було в сім'ї. Ну, він вихований дуже. В Тетяни Павловні всі діти виховані. Він був завжди якийсь, от, можна сказати, спельшок відповідальний. От він про сестричку завжди дбав. Потім на фотографію там то палочка, то я буду Машу, тут багато змій, я буду Машу захищати. Була ситуація, коли я вступала до університету, і він щось там дуже розумне сказав з цього приводу. І мама каже, слухайся старшого брата. А ми такі, мам, ти нічого не перетутала взагалі. Я пам'ятаю цей момент, коли от сидимо за столом, там з сім'єю розмовляємо, да, ділимося якимись своїми враженнями. І щось Ілля якусь пораду дав, я вже не пам'ятаю. От, і я так, да, Маша, от, слухайся старшого брата. А потім думаю, ну так, мама точно. Тому що він от настільки умів бути таким. От там, де Ілля, мені вмів бути старшим. Ілюша брав відповідальність завжди от на себе. Він був ініціатором, він був лідером такий, що він був дуже сумлінний, дуже сумлінний. Де сидів Ілля в моєму кабінеті, коли навчався в школі? Ілля сидів зазвичай приблизно або за цією партою, або за цією партою. Я дуже добре це пам'ятаю. Він був такою скромною, дуже скромною, навіть сором'язливою, де в чомусь людиною, дитиною, да. Але він просто не міг не виділятися. Розумієте? Ось просто погляд завжди падав на нього. Вони дружили з Віталіком. А він дуже часто заходив до мене, Віталік. І коли він поїхав 23 лютого, то він і Ілюша, вони вдвох хотіли їхати. Це такі друзі були, але мама Таня не пустила Ілюшку з ним. Дуже дружили з Віталіком. Вони прямо, видно, з першого класу? Ну, вони були з першого класу. В одному класі потім їх розділили, але
Ну, і не тільки Віталік у нього був, і Арсен, і зараз, слава Богу. Вони, ну, дружба в них була міцна. І навіть іще, коли Віталік вже з 14, ну, не з 14, ну, зразу після школи, вони в 17-му закінчили. Через рік, мабуть, після школи пішов в Азов. Да, і Ілюшка теж туди рвався, після, особливо після університету хотів. І перед війною все мені казав, що мама, буде війна, тому що Віталік от говорив, що ну, щось назріває. І Віталіка викликають, і рвався теж туди. Ну, а я просила, звісно, не йти. Мама теж до часу не знала, він нам колись розповідав просто, що ще до того, як він пішов саме в третю штурмову, він просто каже, в комендантську годину просто ходив отак от дорогою, каже, ну щось, може патрульна хоч проїде, вони там були якісь там слухи чи щось таке, що вони повістки видають, може хоч мені дадуть. І була ситуація, його зупинила такі патрулька, що ти тут вештаєшся? Він каже, а ви повістки не даєте? Ні, не даємо, можемо хіба в каталажку запхати, але в нас і так повна машина. Іди собі далі. І він навіть намагався нарватися на це, але не вийшло. Вчителі історії в нас дуже потужна кафедра, розумієте, і вони такі патріоти, знаєте як, і тому там закладалося глибинно зі всіма поняттями чому, як, знаєте, зі всіма передумовами, тому там інакше не могло бути. А ще й сім'я. От сім'я, то Ілюша, там старша Маша, донечка Тетяни Павлівни, а потім Ілюша, а потім ще двоє, розумієте? То вони якраз, от ми з Тетяною Павлівною говорили, вона каже, ой, не додала, ой, не долюбила, ой, ні. А я кажу, ні, такі діти, які, от, як Ілюша, то це діти, в яких закладено, розумієте? Отой ген українства був закладений в нього, мабуть, з народження. Тому він інакшим бути не міг. Він не міг бути інакшим тут, він не міг бути інакшим там. Є такі люди, які не на показуху працюють, і на фронті також. Я завжди інтересувалася у Тетяни Павловни, як на фронті. Він дуже скритний. Навіть коли йому дали крест нагороду, це мені внучка переслала. І потім я Тетяні Павловні, коли поздравляю, вона навіть не знала об этом. Він виконував завдання як санітар-стрілок, тобто медик, це бойовий медик, це не той медик, який знаходиться десь в тилу, який надає допомогу, а саме в бою. Тобто він, його задача була це і вести бій, і паралельно, якщо з'являється поранення, надавати їм допомогу. У своє виконання першого завдання Ілля надав допомогу тяжким пораненим хлопцям, зміг зберегти їм життя. Я прийняв рішення, що Ілля повинен стати командиром відділення. Ми виїхали на кампанію Авдіївську. Попали ми на Авдіївський коксохімзавод, де я вважаю, що за весь час мого якогось досвіду військового і все, що я бачу, це було найпотужніше, що я бачу. Це робота Ілії на цьому коксохімзаводі. На мою думку, вся оборона коксохімзавода, на якому стояв наш підрозділ, 2-й механізований батальйон, в нашій смузі також були і дружні підрозділи нашої бригади та суміжних бригад. Я вважаю, що ця оборона видалася на той момент, поки ми там перебували, успішною завдяки Іллі. Ілля знаходився на цей момент з хлопцями на бойових позиціях. Він виконував всю роботу, яку тільки було можливо. Він і заводив хлопців на позиції, і допомагав евакуації поранених, і мотивував хлопців, піддержував їх моральний дух. Він і штурмував. Він 7 днів не відпочивав зовсім. 7 днів зовсім не відпочивав. Він виконував все, що тільки можливо для того, щоб зберегти побільше життів, щоб виконати поставлену задачу, як оборона заводу Коксохім. Навіть коли він повернувся на відпочинок, йому видалася така змога прийти до нас на командний пункт. Він відвідав нас, прийшов до нас, відпочивав. Потім була поставлена ще нова задача. Йому була дана
йому дали можливість або йти, або не йти. Тобто це не було чітко поставлена задача, але він визвався сам, проявив ініціативу піти та далі допомагати хлопцям. На той момент було чутно навіть в радіостанцію по тому, як хлопці себе відчувають, коли вони чули його позивний «Чівас» в радіостанцію, було чутно, як у них піднімається бойовий дух. Коли він отримав це своє, скажімо так, останнє завдання, його дуже, з самого початку всі розуміли, що це завдання дуже складно виконати. Але ця людина взяла на себе повну відповідальність і, в принципі, завдання було виконано. Більше взвода розвідників ворожих, вони прорвалися через оборону та зайняли нашу позицію. І Ілля максимально швидко, терміново зібрався, зібрав хлопців, приїхав максимально швидко, хоча він там відпочивав, вже готувався до відпустки, максимально швидко приїхав. І першим його запитанням було це, через скільки виїжджаємо. Зібрав хлопців та поїхав як командир штурмової операції. Робили максимум для того, щоб ця група вийшла. Ця група практично справилась своїм з цим завданням, і вона не без втрат вийшла, виконавши його. Але Ілля загинув. Я йому нагадувала із Євангелія, казала, що синочку, ну не спокушай Господа Бога свого. А він мені іншими словами відповів: мам, ти ж знаєш прекрасно, що немає більшої любові, ніж віддати життя за други свої. І він його віддав. Віталік досі в полоні. Ну, я так дуже його чекаю, я думаю, що все буде добре, я його побачу. Коли йдуть оці обміни, я завжди продивляюся всі відео, всі фото. І от коли оце така велика фото, там, де їх багато, я так кожне обличчя я так беру і збільшую, щоб думаю, а вдруг мій Віталік? Нема. І вони, я так чула, що азовці не міняють. У мене є фото, де Віталік, він приходив до моїх дітей, оцих, вони зараз вже в 9-му, а коли вони були в 5-му, він до мене приходив на класний час. У мене є фото. Він з ними класний час проводив. Це було день захисника вітчизни. От, і він якраз був тут у відпустці, і я йому подзвонила, кажу: Віталік, приходь до мене на класний час. Ой, там у мене форми нет. Їм вже, коли їдуть в відпуск, їм видно, не дозволяють форму брати. Ну, прийшов в джинсах, але футболка, от ця Азов фірменна така. Я думала, мої діти там, думаю, минут 20, говорю, та вони його, дзвонок був, 45 минут пройшло, вони його ніяк не відпускають, мої от ці п'ятиклашки тоді вони були, руки, знаєте. Ну і от з того класного часу, виховна година, у мене багато фото, багато, є. От, і діти його не відпускали, от потім він пішов, проводжали тут біля двері, і дівчата всі його, я говорю, я говорю, що хотіли ласточки, що вони там заглядують, сфотографуватися. І вони всі по очереді з Віталіком фотографували. Я берегу дуже ці фото, вони мені дуже дорогі. Нам всім треба вчитися з цим жити. З цим треба вчитися жити. І будемо. Але вистоїмо, інакше не може бути, розумієте? Вистоїмо заради таких, як заради Ілюші, і заради таких, як Ілюша, ми мусимо. Кожна втрата – це велика біль. Ми зробимо все, щоб помститись за кожного однаково. Немає значення взагалі. Але є такі люди, як Ілля. Він надихає на вчинки інших. На такі вчинки, що заради яких і з допомогою яких ми все ж таки отримуємо цю перемогу.